Представляетесь? Савчук Лариса Ивановна, директор Стройницького начального виконавчого комплексу Новоселицького району Чернівецької області. Щодо нашого НВК, значить, взагалі-то НВК в селі існує з грудня 2005 року. До цього часу школа мала ряд назв і політехнічна спочатку була, і восьмирічна, неповна середня, загальноосвітня першої і другої ступенів. А вже з 2005-го це навчально-виховний комплекс, значить, два підрозділи – загальноосвітній навчальний заклад і дошкільний навчальний заклад. На сьогоднішній день в шкільному підрозділі вчаться 81 учень. Класи у нас, значить, найменший це клас 6 учнів, найбільший 14. В дитячому навчальному закладі виховується 36-37 вихованців. А скільки груп? Дві групи. Різновікові групи. Зрозуміло, що вони перевищують, тому що в різновікових групах там не більше 15, але значить, вже цього року, я думаю, що ми, значить, трохи цей контингент буде менший. Зараз вже йдуть, і групи будуть вже наповнені згідно з вимогами. А ти будете якось розділяти ці групи чи як? Ні, там різновікові у нас ніяк не вийде, тому що одновікові у нас не виходить. Ага. У нас різновікові, там два-три ці, ну як, різного віку діти.